Його талантом захоплювалися в Польщі, Німеччині, Австрії, Фінляндії, Югославії, Канаді, Сполучених Штатах Америки. Писав про творчість цієї людини театральний критик. Мені пощастило переконатися, що громадськість Канади шанує і пам'ятає його, як і 40 років тому. Іван Потаржинський. Слава Україні! Освіту здобував у Бахмутському духовному училищі та Катеринославській духовній семінарії. Півав у церковному хорі, давав сольні концерти. 1918 року оксамитовий голос молодого виконавця почула відома артистка та вокальний педагог Зінаїда Малютіна. Саме вона запропонувала нашому герою безкоштовно займатися оперним співом у Катеринославській консерваторії. Далі – дебюти на сценах Харківського, згодом Київського оперних театрів. Виступав разом з відомими виконавцями, досить назвати імена Марії Литвиненко Вальгемут, Зої Гайдай, Юрія Кіпаренка, Даманського. Репертуар Потаржинського – 45 партій. Та яких? Запорожець за Дунаєм, Наталка Полтавка, Мазепа, Демон, Князь Ігор, Тарас Бульба, Фауст, Борис Годунов, Сивільський цирюльник, гугеноти. Його виконанням захоплювалося і за так званою залізною завісою, яка щільно відділяла Радянський Союз від цивілізованого світу, від Польщі, Фінляндії, Сполучених Штатів, Канади та інших країн. Окрім виступів на великій сцені, присвячував свої роботи і дні викладацькій діяльності. Серед учнів – діаманти національної опери – Дмитро Гнатюк, Євген Червонюк, Андрій Кікоть, Анатолій Ріхтер. І це ще не все. Навіть сьогодні, в епоху цифрових технологій, важко уявити, як один виконавець зумів залишити у спадок 70 платівок із оперними аріями, романсами, піснями. Його голос і сьогодні лунає в українських оселях по всьому світу, наповнюючи серця життєвою енергією та гордістю за країну. А його ім'я покрите шаною народною любов'ю назавжди записано до історії національного музичного мистецтва. Іван Потаржинський. Слава Україні!